Таке світло-звукове шоу у Криму спостерігали з 4-ї ранку. Зі слів місцевих, тривалій детонації боєприпасів на Старокримському полігоні в Іслям-Терецькому районі передували потужні вибухи. Далі розліт, ймовірно, артснарядів і ракет до РСЗВ на усі біч. Дим йде. Там аж іноді видно ракети или что-то горящееся с неба падает. Місцеві діляться своїми версіями. Хтось каже про удар дронів, інші ракети, і лише окупаційна влада скромно називає це пожежею чи просто надзвичайною подією. Всі желаючі на лічному транспорті можуть проїхати Київська школа номер 2. Окупанти здогадалися оголосити евакуацію більше 2000 людей із сіл Кринички, Айвазовське, історично це Шейх-Мамай, Абрикосівка, Найман і Привітне, Джумайлі. Окупаційний ватажок Криму Сергій Аксьонов на ранок вигулькнув у Криничках, а згодом звернувся з кущів. Силами Министерства внутренних дел, ФСБ и так далее, коллеги, ликвидация последствий будет произведена в кратчайшее время. Людям оказывается вся необходимая помощь. Прошу всех соблюдать спокойствие. Причины возгорания будут установлены следственными органами. Під звуки розривів і вибухів місцеві встигають покепкувати з заготовлених заяв окупантів. Сейчас как будем делать? Мы же будем разбираться. Откуда это, сука, блядь? Сейчас, там... Старокримський полігон цікавіший, ніж здається на перший погляд. За кілька годин після перших вибухів по трасі неподалік помітили цілу колону російських паливозаправників. Попередньо саме там проходили підготовку окупанти з 56-го десантно-штурмового полку, який дислокується у Феодосії з грудня 2021 року. А на 22-й рік, коли почалася повномасштабна навала, росіяни анонсували модернізацію загарбаного полігону. Старокримський полігон у своїй книзі «Зов» описав колишній російський десантник Павел Філатєв, який втік з Росії до Франції. Він стверджує, що 56-й ДШП відправляли для вторгнення на Херсонщину прямо з цього полігону. Точних даних про те, що саме там рветься, немає. Але окупанти зізнаються, що на гасіння може піти до 2 днів. Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало. Колаборантка не дотерпіла до української в'язниці і пішла за ґрати у Москві. Це про одіозну колишню окупаційну міністерку культури Криму Аріну Новосельську. Свої 10 років колонії дістала за хабар у 25 мільйонів рублів. Річ у тім, що Новосельська пов'язана з ТОВ «Меандр», яке отримало підряд на будівництво у середмісті Сімферополя центру дитячого театрального мистецтва на 1 мільярд рублів. На місці знищеного окупантами театру ляльок. Утім, в офіційну версію не вірять навіть поціновувачі «Русского міра». Бо ж пам'ятають, чим прославилася Аріна, вона ж Віра Новосельська, на чолі російської культури в окупації. Поставили, как обезьяне. Арина Вадимовна, успокойтесь, вы чего там? Что, вообще, что ли, коллеги, ну это что такое? Не лише лайкою, а й широкими пізнаннями в античній мітології запам'яталася Новосельська. Після останньої вилазки до окупованої Керчі, де її призначили куратором, містяни підняли горе культуролога на глум. Новосельська водила поблизу Митридатських сходів екскурсію окупаційних можновладців і вигадала нову назву вартовому Керчі Грифону. Это символ города. Випускниця Донецької музакадемії Аріна Новосельська упродовж 4 років була заступницею міністра культури Криму в уряді Могильова за каденції Януковича. Зрадила у перші ж дні окупації Криму та дістала тепле крісло під проводом окупаційного ватажка Сергія Аксьонова. На догоду росіянам доклалася до знищення культурного спадку Кремля, зокрема унікального комплексу Ханського палацу у Бахчисараї.
вважає, за цей та інші злочини цілком можливий її майбутній переїзд з російської до української в'язниці. Ура! Ура! Злочинний грабунок античної спадщини Криму лише набирає обертів. Одразу про кілька унікальних знахідок оголосили копачі. Злочинний керівник експедиції Московського педагогічного університету Ніколай Вінокуров презентував єдину у світі голову античної статуї, яка нібито зображає образ Зевса, боспорського царя Фарнака 1-го століття до нашої ери. Як і всі найцінніші знахідки, унікальну мармурову голову боспорського царя, зі слів окупаційного директора Східно-Кримського музею, вивезуть до Росії. Не раз были и в Госдуме, где нам обещали из 10 хранилищ на Россию одно для нас. На Керченському некрополі Киз-Аул в античному склепі виявлені також наконечник бойового списа та 2 жертовні вівтарі. А під Сімферополем знайшли стародавній некрополь. На всю розривають поселення скіфів, сарматів і готів під проводом Руського географічного товариства. В якості робочої сили до злочинних розкопок залучають місцеву молодь, яку купляють розповідями про польову романтику. Ну, это как есть интерес, сложно работу назвать не получается. Она захватывающая. А такими темпами росіяни риють у Херсонесі та Врійському. За даними Центру національного спротиву, археологи мають задачу знайти докази приналежності античного міста до Росії. Копають російські археологи та місцеві колаборанти під наглядом військових. Вони хочуть довести, що Херсонес заселяли слов'яни і називалось місто Корсунь. Таким чином, за даними Центру, окупанти хочуть пов'язати тяглість із Руссю, спадкоємицею якої себе безпідставно вважають. Скіфське золото після повернення до України зберігатимуть в Національному музеї історії у Києві. Про це повідомила заступниця міністра культури та інформаційної політики Катерина Чуєва. Йдеться про ту частину виставки, яка була представлена в музеї Алларда Пірсона і налічувала предмети з кримських музеїв. Не буду зараз розголошувати поки що деталі, що, як і коли, але ми сподіваємося, що після повернення цієї колекції українці матимуть змогу побачити ці предмети. Ми дуже довго на них чекали. Зараз мусимо зробити висновки. Вони стосуються так само деяких процедур переміщення колекції через державний кордон України, зокрема і на виставки закордонні, які тривають навіть в час війни, тому що це велика можливість в таких навіть умовах зробити культурну спадщину України більш видимою. Росіяни хотіли поцупити культурну спадщину, але після 9 років судів програли процес. Артефакти були виставлені в музеї у Нідерландах у той час, коли Росія окупувала Крим. У справі йшлося про 565 предметів з музейного фонду України. Здебільшого це археологічні знахідки вартістю близько 10 мільйонів євро. Раніше перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапар казала, що залишається уточнити механізм повернення експонатів з музеєм Алларда Пірсона в Амстердамі.